Півстоліття тому американці першому у світі зробили операцію і виписали пацієнта того ж дня. Ця методика швидко прижилася у світі. У Дніпрі такі операції вже 15 років проводить Центр амбулаторної хірургії при лікарні Мечникова. Тільки за минулий рік проведено майже 1000 операцій, які дозволили людям в день операції повернутися додому. Вопрос дуже важливий. У нас дуже велике кількість населення, яке приїжджає в лікарню Мечникова з віддалених районів. І повернутися в цей же день додому – це великий успіх наших видаючих хірургів. Сьогодні швидку операцію зробили 48-річні мешканці Дніпра. Вранці їй видалили кісту правої нирки, а вже ввечері вона буде вдома. В чому преимущество хірургії одного дня? В тому, що після таких операцій наложили 1-2 шва на ці маленькі розрізи, і больной, йому не больно підніматися, не больно піти в туалет, не больно рухатися по палаті, і він швидше відновлюється. За перебігом операції в режимі онлайн спостерігали майбутні медики. Володимир – студент 4-го курсу медакадемії, мріє стати хірургом. Хлопець каже, на таких операціях можна здобути практичні навички. Наші преподаватели водять нас на операції. Такого формату, як ви бачите, то есть ми можемо смотреть по телевізору пряму трансляцію з операційної, або іноді ми, буває, ходимо в відкриту операційну. У Центрі амбулаторної хірургії лікарні Мечникова щодня проводять по 5 швидких операцій – хірургічних, урологічних та гінекологічних. Лідія Дмитрашко, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».